Я походу настройку треба, тому що коли я вставляю, я нічого не розумію. Да, да. Сейчас на наступному перерві. Воно на цей ніби. Да, я теж. Захід 2 присутня у нас в такому складі на 15-му всеукраїнському турнірі з мініфутболу на кубах групи компанії «Фокстрот». Отже, знайомось, хто приїхав, в якому складі. Андрушин Ростислав, Андрущук Сергій, Іван Владислав, Безпалько Ярослав, Данилюк Ярослав, Деньковіч Юрій, Кумсько Ілля, Мацько Богдан, Тиник Владислав. В такому складі команда ФТД «Захід-2». Команда ФТД «Схід». 22-й номер. Данилець Вадим. 12-й. Дерибай Станіслав. 10-й номер. Калантай Олександр. 9-й. Маньківський Віталій. 5-й. Мельник Андрій. 2-й. Назаренко Микола. Два гравці без номера. Скарлато Віталій та Цуприк Сергій. 7-й номер. Шкурупий Євген. І 4-й номер. Янченко Кирило. Команда ФТД «Схід» у нас. Хто в такій формі? ФТД «Захід» у нас два рожевих манишка грають, господарі турніру, і команда ФТД «Схід» у нас в синьо-жовтій формі. Матч розпочато, рахунок матчу 0-0. Нагадую, попередній матч між командами ФТД «Київ» та ФТД «Центр» завершився бойовою нічією 2-2. Користь команди ФТД «Схід». Подивимося, як його розіграють. ФТД «Захід-2». Удар! І як же гаряче було біля воріт команди. ФТД «Захід-2» дуже небезпечний момент був. ФТД «Захід-2» повели в рахунку 1-0 на користь команди Данилюк. Заходу. Данилюк Ярослав відкриває рахунок нашого матчі 1-0 на користь команди ФТД «Захід-2». Команда «Заходу» виходить вперед. Атака продовжується. І що там дуже гаряче було зараз біля воріт. ФТД «Схід» в атаці, синьо-жовті. «Захід» та «Схід» разом у нас гарні.
це ми бачимо зараз на турнірі. Дружня, хороша атмосфера. Рахунок поки що 1-0 на користь ФТД Захід. Данилюк Ярослав відкрив рахунок. Вже гра продовжується у нас. Команда зі сходу починає свою нову атаку. Невдало, все завершується аутом. Команди зі сходу. Починається нова атака. Голкіпер ФТД Захід 2 спокійно забирає м'яч до рук. Перемагає проти команди зі сходу. Зараз момент синьо-жовтих відбивається. Команда в рожевій формі і починає нову атаку. Фолу немає, не фіксують арбітр. І все завершується. Виходить м'яч від воріт. Команда зі сходу починає нову атаку, ФТД Схід. Свої атаці, подивимося, як хлопці будуть комбінувати. Боротьба в центрі поля. Все саме цікаве у нас попереду. Нагадую, що сьогодні 6 матчів групового етапу нас чекає завтра. Третій тур групового етапу і фінали, фінальна стадія, ну і нагородження призерів та переможців 15-го всеукраїнського турніру з міні-футболу на Кубок групи футбольних представників. Нагадую, що ми знаходимося в місті Київ, спорткомплекс ЦСКА. Саме тут сьогодні відбувається 15-й ювілейний турнір. Робить рахунок 2-0. Отже, 2-0 на користь команди ФТД Захід 2. Матчі проти ФТД Схід. Бар блокують. Команда Заходу. Блокується удар. Залишилось першого тайму 2-0 на користь команди ФТД Захід, 2 проти ФТД Схід. Команда Заходу поки що достатньо впевнено перемагає в цьому матчі. Ну і робить вагому заявку на перемогу.
в цій грі, але як сказати, ще дуже багато потрібно відіграти. І в матчі Атлетик Київ проти Атлетика також був рахунок 2-0. Команда Сент розуміла таки відігратися. І тренувся є рахунок. Атлетик Захід 2 робить уже рахунок 3-0 в нашій грі. Ну що, швидше за все. Перший тайм точно виграє команда з Заходу з рахунком 3-0. І Безпалько Ярослав робить рахунок у нас 3-0 в нашій грі на користь РТД Захід 2. Удача, перехоплення від гравців команди зі Сходу. І аутом все завершується. Все завершується кутовим. І відкладений фол команді ФТД Захід 2. Перший фол у команди Заходу. Взагалі коректно грають поки що команди. Один фол команди Заходу, нуль фолів у команди зі Сходу. Саме цікаве попереду 3-0 поки що команда ФТД Захід 2 перемагає проти команди ФТД Схід. Дача вперед. Момент. І захищається синьо-жовті. Зараз будуть намагатися вибігти в атаку. Перехоплення 4-0. Це рахунок на користь команди ФТД Захід. Зараз ми дізнаємося, хто це у нас відзначився в нашій грі. Батько Богдан відзначається в нашій грі. Отже, 4-0 на користь ФТД Захід 2, матчі проти ФТД Схід. Ну і свято футболу. Сьогодні у спортомбісі ЦСКА набирає обертів команди. Починають звикати до паркету. Саме цікаве розігрується, і враховуючи, що хтось великий шлях, багато гравців сьогодні великий шлях зробили, щоб приїхати на цей турнір. Момент біля воріт ФТД Захід 2, хороший момент на останній хвилині першого тайму і на перериві Мошкудана.
4-0 поки що команда Заходу перемагає. Ну і 10 секунд залишилося в першому таймі. Ще нічого в нас екстраординарного не станеться, то так і завершиться. 6-5-4-3-2-1 і все. Перший тайм відіграно. 4-0 на користь команди РТД Захід 2. Чи проти РТД Схід. Саме цікаве у нас. Ми сподіваємося попереду. Подивимось зараз за атакою команди РТД Схід. Дача на 7-го номера, можна далі. Там на дальній стійці голкіпер з Заходу виходить, чудово грає. Пробиває по пустим зараз, 2-й номер, хороший момент, Мінфінський Віталій. Добавляє у нас. І від воріт показують арбітри. Захід 2 перемагає проти РТД Схід. Поки що
достатньо переконувала гра, досить переконувала перемога. Ну і сподіваємося, що саме цікаве попереду в нашій грі. Команда ФТД «Захід-2». Стенько розігрують. Боротьба. І перехоплення від команди зі сходу. Зараз момент. Можна на дальню котити. Як же класно зараз грає голкіпер команди «Заходу». Чуденько розіграли. Команда «Заходу». Момент уже біля воріт. Жовтих, сині-жовті зараз можуть розігрувати, виходити в свою атаку. Починає команда зі сходу. Момент. Можна пробивати. Маньківський відігрує на партнера. І знову голкіпер. ФТД «Захід-2» вдало грає. Мацько Богдан забиває у нас. П'ятий м'яч ворота ФТД «Схід». 5-0 рахунок. Прийнімо. Он три забили. І оформлює дубль в сьогоднішньому матчі. Рахунок 5-0 на користь команди ФТД «Захід-2». Двічі Мацько Богдан відзначався в воротах команди ФТД «Схід». Перехоплення. Сіно-жовтих. І буквально трішки не вистачило. Що ми по времені йдемо? Чи капазно? Зараз який момент, а туди захід була, дуже яскраво, Масько обіграв голкіпера, міг забивати ще один гол. Атака продовжується і захищається команда зі сходу. Треба бути зірати, після цієї гри організувати їх на фото. Зразу команду. Ми хвилин залишилося ще грати. У нас буде захід-2 в атаці. І 5-0, нагадую, на користь команди заходу. Проти команди «Фокстрот Техніка» для дому зі сходу. Thank you.
реалізовує цей момент. Команда Заходу, дуже яскравий момент був. Біля воріт ФТД Схід. 5-0, нагадую, рахунок у нас поки що переконує, перемагає команда ФТД Захід 2. Тобто захід 2, вдало, повертається. У нас грається 12-й номер. Тримає Станіслав, повертається в захист, відігрує. Ну і все завершується аутом на користь команди зі сходу. Починають нову атаку. Хороший там на дальній стійці, можна було прострілювати. Перехоплення від Мацько Богдана. 3-2, вихід. Мацько котить праворуч. Прострілює. І що там? Мацько влучає в свого ж. Влучає в руку свого ж гравця. Чотири хвилини залишилось відіграти в цікавому матчі між командами ФТД Захід 2 та ФТСІ. 5-0 рахунок поки що на команди з Заходу. Момент, і що, не забиває гравець, ФТД Захід 2. Арбітри. 3 хвилини залишилось грати у нас. 5-0. На користь команди ФТД Захід. 2 проти команди ФТД Схід. Ну і поки що все йде до переконувальної перемоги команди Заходу. Команді зі Сходу не потрібно засмучувати, ще є свої наступні матчі в групі, де потрібно вигравати. І я впевнений, що команда віддасть всі сили на те, щоб реваншуватися за поразку в першому матчі. І рахунок стає 6-0 у нашому матчі. Данилюк Ярослав забиває черговий свій м'яч. Робить дубль у нас. ФТД Захід 2. Зі сходом може забивати, не забивається.
другий гол. 38 секунд залишилось відіграти. 6-0 рахунок на користь команди ФТД «Захід-2». І все йде до перемоги цієї команди. Але ще є 20 секунд у команди зі сходу, щоб все-таки забити свій м'яч. Все, матч завершується з рахунком 6-0 на користь команди ФТД «Захід-2». І чекаємо на наступний матч турніру.